Неформальне спілкування з начальником управління патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева відбулося 22 лютого. Учасники зустрічі за чашкою кави з Юрієм Марцинишиним мали нагоду поставити наболілі питання, висловити подяку за роботу та вказати на недоліки. Звучали деякі зауваження, пропозиції, підказки, можна так сказати, від пересічних громадян, на що звертати увагу. В першу чергу мені, керівнику, те, що десь можу не побачити, а на поведінку патрульних. Тобто поодинокі факти виникають десь з некоректного спілкування. Ось були питання по співпраці з Укртрансбезпеку в напрямку вантажних перевезень, пасажирських перевезень. Наголосили на необхідності проведення таких зустрічей і самі учасники заходу. На їх думку, така невимушена атмосфера дозволяє краще комунікувати громаді з правоохоронцями. Перше, що цікавилися співпрацею поліції і Укртрансбезпеки. Там були свої юридичні, скажімо так, заковирки. Ми їх просто намагалися прояснити, як це правильно робити. Наскільки правильно йде відпрацювання Укртрансбезпеки і поліції. Ну, скажімо так, вирішили, що як це має бути правильно, тобто ну, якби питань нема. Я думаю, сьогодні ми пообщались з начальником поліції. И это общение, я думаю, что для людей, для предпринимателей уже какой-то большой плюсик. Потому что на сегодняшний день есть понимание, есть отношения. И я думаю, оно будет складываться в дальнейшем также. Я считаю, что сегодняшняя встреча с начальником полиции для меня лично сказалась положительно. Зустрічі такого роду проводять в містах, де працює Закарпатська патрульна поліція, не вперше. Наступна буде вже в березні.